Затамувавши подих, вся країна чекає на ім'я нашої надії у Лісабоні. Хто стане першим у суддів? Хто стане кращим у глядачів? І чи буде це рішення спільним? Панове, сьогодні надважливий вечір. У прямому ефірі одразу двох телеканалів – СТБ та ЮА «Перший». Головна музична подія року в Україні. Фінал національного відбору на Євробачення 2018. Мене звати Сергій Притула, ми починаємо! Наймасштабніша музична подія року. Апогей сенсаційного відбору. Вже сьогодні ви оберете музичне майбутнє. Хто ж гідний тріумфу? Срібна призерка минулорічного відбору Таяна. Моя мета – перемога цього разу. Чи лідер глядацьких симпатій Мелові? Пообіцяв собі, що це буде нова для мене ера. Українське відкриття «Вільна». Я за перемогу до кінця. Чи музична сенсація «The Erased»? Настроєн тільки на перемогу. Унікальний голос «Loud». Зараз не можна здавати позиції. Чи вибухова енергія «Катнай»? Можна удивити так, щоб запомнили номерати. Приготуйся, країно. Ми розпочинаємо великий фінал. Фінал обіцяє бути дуже гарячим. Усі фіналісти мають докласти максимум зусиль, щоб переконати і суддів, і глядачів в тому, що саме вони гідні представляти Україну на Євробаченні. Тож давайте зарядимо їх хорошою енергетикою і зустрінемо правильно. Максимальні оплески всім нашим фіналістам. Зустрічайте! Каднай! Таяна! The Erased! Зустрічайте «Loud». «Вільна». Ось, власне, панове, усі шість претендентів на перемогу у фіналі національного відбору. Друзі, я пишаюсь тим, що стою поряд з вами. Я думаю, що сьогодні буде максимально розкішний ефір, прекрасний фінал. Неважливо, хто сьогодні переможе, головне, що ви всі переможці, ви всі фіналісти, і ви вже свої імена закарбували у величезній книзі української музичної історії. Нехай переможе той, хто найбільше хоче на Євробачення. Готуйтесь, ви вільні. Дякую. Ну, а наші судді вже на своїх робочих місцях. Ваші оплески. Євген Філатов. Джамала.
Андрій Данилко. Дорогі наші судді, сьогодні у вас теж надважливе завдання. Від вашого рішення сьогодні залежить 50% фінального результату відбору нашого представника на Євробаченні. В принципі, ви знаєте всіх артистів, які сьогодні з'являться на цій сцені. Ви знаєте, на що вони здатні. Можливо, можливо, в ваших головах вже є ім'я переможця. Але мене цікавить одне. Що має такого трапитись сьогодні у фіналі? Це запитання до усіх. Щоб ви змінили свою думку про виконавця і оцінили його вище, або навпаки понизили у рейтингу. Женя. Добрий вечір. Плохо слышу, Сережа. Здравствуйте. Сережа, перебивається у мене. Критерія три. Есть песня, есть исполнительская часть, пение, голос. И есть то, что происходит на сцене. Я буду оценивать по этим трем критериям и... Шансы у всех равны. Тот, кто проявит себя лучше, тот и станет победителем. Лично для меня. Спасибо. Джамала. Добрый вечер всем. Дійсно, я шалено вражена рівнем виконавців. Так, ми маємо неймовірну співачку Соню Сухорукову, Таяну, Вільну, хлопців, Каднай, Лаут, Меловін. Вони всі... Меловін. Меловін. Я думаю, що це дуже важливо, що ми насамперед оцінюємо не виконавців, не їх творчість поза цим конкурсом, а саме пісню і саме, як сказав Євген, ж дійсно цілий комплекс. Я, якщо можна, просто від себе дуже хотіла б побажати, вони зараз мене чують, я дуже хочу, щоб ви починали співати з першої ноти. Що це означає? Тому що коли я переглядала вже ефіри, я побачила такий момент. У вас майже у всіх пісня починається десь при кінці. От ви вже у вас кураж і все таке. З першої ноти. Навіть не тоді, коли ви співаєте, коли ви починаєте співати, а коли вже починається саме музика. Ви вже повинні бути там. Тому що дуже важко оцінювати пісню, коли ви тільки вмикаєте цей лихтарик при кінці. Тому я дуже бажаю всім зібратися і видати максимум. Я думаю, так вони і зроблять. Так. Я, до речі, теж потім переглядаю в Ютубі ці ефіри, півфінали. Там ми з Андрієм Михайловичем там жартуємо трохи і... Він молодець, Андрій Михайлович. Питання до вас. Тому що Женя і Джамала доволі так навколо походили. Андрій, я маю на увазі, от якщо раптом от в голові в Андрія Данилка вже є якийсь учасник, якого він потенційно бачить на Євробаченні. І тут цей учасник виходить і як не заспіває фальшиво. Ну в такому випадку що Данилко скаже? Що от сьогодні все хрест на ньому, чи скаже, ну таке буває, і все одно той учасник їде? Хрест на ньому. Вы знаете, нет, ребят, я хочу вас всех поприветствовать. Я немножко сорвал голос, я сегодня там немножко... Да я так само матюкался, как Динамо играло. Да, тоже, да. Добрый вечер, Украина. Я желаю всем хорошего шоу. Нас, кстати, с тобой, я там прочитал один пост, случайно в Твиттере, как нас с тобой называют в одном имени, знаешь как? Не. Притулко. Данилка і Притулко. Ну так, бо Данула було б гірше. Ви знаєте, я вам скажу, я оцінюю тільки кінечний результат. От як сьогодні ребята виступять, так це і буде. Якщо це буде краще, буде краща оцінка. У мене є тройка лідерів, навіть четверка лідерів, яких, звісно, я не скажу. І пусть победить, який більше всього достоїн. Спасибо. Але все-таки, Андрій Михайлович, до Євробачення ще 3 місяці. Можливо, є такий варіант, що от десь людина, можливо, сьогодні дасть слабинку, але ми маємо ще 3 місяці на підготовку, і, можливо, можемо виправити. Я согласен, абсолютно. І якщо кажуть, що у Меловіна не дуже хороший англійський, я йому найму педагога. Андрій Данилко, чоловік багатий, може за свої гроші, що завгодно. Так Меловін же. Друзі, друзі.